Так, давайте відкриємо з вами сьогодні комплект сатину делюксу. Ось такий малюнок. Це ми з вами дивимось розмір двоспальний євро. Також буває такий комплект сімейний. Фірма Touch. Ось. Так, ближче зараз подивимось. Тут гарний принт, гарний малюнок. Такі українські квіти. Ось так вживу воно виглядає. Так, з іншої сторони розкидані квіти. Ось так. Так, зараз ближче подивимось. Шви рівненькі. Так, це сатин делюкс. Він має такий блиск. Ось так, відкриваємо його. Наволочки йдуть з кантиками, з воланами, ось такі. Так, це ми дивилися наволочку. Далі подивимось ближче під ковдру. Ось такі яскраві квіти, тут і мак, ось волошки. Так, відкриємо. А як завжди, вона йде подвійна, тобто з однієї сторони це квіти, з іншої сторони, давайте ближче будемо тримати ось цей малюнок. Ось всередині, як простирадло, такі гарні квіти. З однієї сторони кольорові. Далі, ось така ж сама наволочка з малюнком друга. Тут дуже такі яскраві, гарні квіти. Так, далі йдуть наволочки такі самі, як простирадло, такі самі, як внутрішня сторона під ковдри. Також їх відкриємо. Вони вже йдуть без воланів. Тобто ось такі. Ось так. Так, і ось таке ж саме у нас простирадло.